Шоста неділя, ООП, перший день. Розглядаємо написання ітератора. Ми напишемо два ітератора, один для Linked, другий напишемо для Array якоїсь структури. Давайте знайдемо якусь нашу структуру. От у нас є Linked Queue і у нас є Array Queue. Круто. Але перед тим, як ми це все будемо робити, ми будемо його дописувати, робити його більш гарним, тобто з використанням дженериків, з використанням цього всього. У нас тут вже не масив об'єктів буде, а масив кого? Дженериків. Але перед тим, як написати масив дженериків, цей дженерик потрібно що зробити? Об'явити. Де ми його об'являємо? Ми кажемо, у нас буде якийсь дженерик. Круто ці. Є, да? Потім у нас буде вже не масів, а масів не об'єктів, а дженерики. Потім друга тут проблема. Я коли створюю цей масив об'єктів, да? Мені його треба буде привести до типу дженерики. На жаль. Ого, дякую. А якщо класи створюють дженерики, то якщо імплемент інтерфейс, інтерфейс не обов'язково повинен змінити дженерики. Ну, може так, да, може таке бути. Але ми зараз побачимо, яка тут, який мінус цього всього. Так, бачите, так я не можу створити масив, тому ми робимо такий невеличкий хак. Створюємо масив об'єктів, масив силок для об'єктів, і потім їх приводимо до масиву gen. Оце всього-навсього референс. Це посилання. Тобто я... У мене було посилання на масив об'єктів, а його перетворили на посилання на масив. Але ArrayList не робить так взагалі. Якщо ми зараз глянемо ArrayList. Ну, я не чую, то ось не робить. Ну, типу, я зробив так, не робив, і начебто нормально. Я просто кастую, коли дають тільки. Видаю. Давай. Ну, все. Так, я вже так. Ось, в нього є якийсь масив об'єктів, і він його переводить. Як він тут робиться? Ну, ми бачимо. Якщо ми подивимося метод add, він, в принципі, засуває цей елемент, але, ну, в нього масив об'єктів, але сам він приймає. Є. Є. Ну, можна було б і так зробити, головне, щоб те було б захищення на add. Ми відразу зробили масив посилань. Тобто вони тут, коли приводять до те, вони теж тут кастуються. Тому ми отакуємося. Можливий і такий варіант. Якщо так, зробив, нічого страшного. Ось ми робимо отаку штуку. Програма у нас буде працювати, ми приводимо до наших типів. Тепер далі. Є в нас оця штука. Tail. Ми вже не object сюди маємо, а хто має сюди прийти? Ну, те. Яка проблема? Якщо я зміню на те, то це цей, чий метод? NQ. А? Це не мій, це вже інтерфейса. Тому, знаєте, що потрібно буде в інтерфейсі зробити? Зайти в інтерфейс. А, тут же є U. Так, все класно, значить, ми просто тут напишемо. Те. Ну, і тут ми переднапишемо, щоб у нас він не ругався. Приймаю те і вертаю те. Сюди я замінимо наше на те. Все, начебто класно, ми вже привели до дженериків. Вже є. Добре. Тепер оця ситуація. Коли він нас пустить, що краще робити? Правильно, Таня вже знає, як дати exception. Що? Який exception буде в нас? Ну, давай контейнер. Empty. Такого ексепшена нема, це я його так прошу. Q. Is full. Так, контейнер state. Тоже не індекс автобаланс. Це наш ексепшен. Він би міг би спричинити індекс out of bounds, якби я дозволив йому далі працювати. Ну це не обов'язково він має бути.
ти можеш написати свій exception, який тобі буде більше допомагати. І так само тут, коли в тебе size дорівнює 0, то що можна кидати? Ось двекси. Так як в мене його немає, ми з вами подивимося наступну ситуацію. Є таке поняття, як... Ми його потрібно його створити. Де я його створю? Створю, в принципі, в цьому пакеті. Ось він приймає якесь повідомлення. По-перше, він таким має бути. Я хочу, щоб він був в мене unchecked. Error – це більше така проблема з железом в тебе, з віртуальною машиною. Runtime. Значить, має бути runtime exception. Так, зараз мене тут на секунду, щоб ви бачили, бо в мене одне з'являється на одному екрані, друге з'являється на другому екрані. Ось тепер начебто має бути. Так як він runtime, в runtime є конструктор. Я спокійно можу викликати конструктор. Супер.